територіальної виборчої комісії обраним депутати Хмельницької обласної ради на сьогоднішньому пленарному засіданні сесії схвалили основний фінансовий документ краю. За нього проголосувало 57 з 65 присутніх депутатів. Власні надходження бюджету наступного року мають зрости на 97,8 мільйонів гривень. Сума дотацій та субвенцій з державного бюджету зменшиться на 4,7 мільярда гривень, розповідає директор департаменту фінансів Хмельницької обласної адміністрації Сергій Понюшкевич. Та додає, мешканці області від цього не постраждають. Не думаю, що це чимось загрожує. Менший обласний бюджет, тому що в цьому 2019 році фінансування пільг і субсидій відбувалося через обласний бюджет. І майже 4 мільярди гривень були направлені на пільги і субсидії. У 2020 році фінансування буде здійснюватися централізовано через Міністерство соціальної політики. Тому на цих 4 мільярди гривень, безумовно, зменшились доходи обласного бюджету. Схвалений бюджет є базовим та дасть можливість забезпечити фінансування захищених статей бюджету, каже голова постійної депутатської комісії з питань бюджету, депутат обласної ради Іван Гладуняк. Та додає, фінансування капітальних видатків з бюджету області розглядатимуть вже у новому році. Хоча він звучить, що ми прийняли обласний бюджет, але ми не розглядали капітальні видатки. Ми зараз розвивали в обласній раді майже 200 мільйонів, які будуть розглядатися на позачерговій сесії. І сьогодні ми розглядали тільки захищені статті. Це питання зарплата, нарахування на зарплату, енергоносії, ліки і харчування хворих. Бюджет області розподілений справедливо, хоч і коштів не вистачає на вирішення багатьох нагальних проблем мешканців краю, каже депутат обласної ради від радикальної партії Олега Ляшка Тетяна Зеленко. Я не можу сказати, що я задоволена бюджетом, тому що насправді нам не вистачає на багато програм грошей, але в межах того, що ми маємо, я думаю, що кошти розподілені справедливо. Враховані всі думки наших депутатів різних фракцій, і я думаю, що будемо виходити з тої ситуації, в якій ми опинилися, у важкій фінансовій, але потрохи-потрохи будемо рухатись вперед. Задоволені бюджетом на 2020 рік і депутати обласної ради від Аграрної партії України. За словами керівника фракції Сергія Іващука, зменшення субвенцій ставить під загрозу фінансування медичних закладів області. В даному випадку я не впевнений, що районні лікарні, які несуть один із основних видів навантаження по профілактиці здоров'я, по лікуванню, сьогодні будуть отримувати тільки певну частину коштів за надані послуги, а іншу частину потрібно буде шукати десь з місцевого бюджету. Незадоволені зменшенням субвенцій з державного бюджету і представники фракції партії «За конкретні справи», каже депутат обласної ради Наталія Вишневська. Ми не задоволені тим, що цей бюджет наразі не є достатньо спроможним, адже субвенції державні в 3 рази цього року менші, як минулого року. Ті реформи, які впроваджує сьогодні уряд, не є прийнятними. Бо сьогодні зменшується фінансування освітянських закладів, медичних закладів. Неля Шпулак, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.